Міжнародний пленер юних волонтерів-рятувальників з Волинської області, Бриської області Республіки Білорусь та Подляського воєводства Польщі відбувся у селі Світязь Шацького району. Організаторами цього заходу виступили Волинська обласна організація Добровільно-пожежного товариства України, Управління Державної служби з надзвичайної ситуації в області, Управління освіти та науки облдержадміністрації, а також пожежники та освітяни двох сусідніх держав. На урочистому відкритті міжнародного пленеру юних волонтерів-рятувальників України, Польщі і Білорусі організатори висловили сподівання, що цей захід стане логічним продовженням багаторічної співпраці рятувальників трьох держав, а більшість його учасників поповнять лави пожежно-рятувальних служб. Такі заходи будуть проводитися, думаю, надалі. Вони дадуть нам подальшому оцінку того, що безпека дітей, які вміють і знають питання безпеки, не дасть можливість, значить, не допустити, щоб вони були виникнені пожеж, а також правила поведінки при надзвичайних ситуаціях. Учасники пленеру – школярі віком від 7 до 17 років, які є волонтерами з пропаганди правил безпеки життєдіяльності серед населення. Надія Чернюк з Ківерців та Влада Краніна з Бреста вперше беруть участь у таких заходах. Ми дуже тут всі здружилися, граємо ігри, ввечері співаємо, ходимо купатися, дуже весело. Кожен день щось нове придумують організатори. Весело, зарядка дуже весела. На озері гарно проводимо час. Мені тут дуже подобається, навчилися тут красиво рисувати, знайшла багато людей. Дуже подобається український народ, знайшла спільний язик з поляками, з українцями. Дуже подобаються ці люди. Хотів би ще раз побувати тут. Перший раз ми на Україні і одразу захвачила нас природа тутешнього. Я задоволений, що нас запросили на пленер. Ми у захопленні від організації і природи цього краю. Протягом 4 днів діти обмінювалися досвідом діяльності молодіжних волонтерських організацій. А саме, як дотримуватися здорового способу життя, правил безпеки життєдіяльності. Демонстрували навички надання першої медичної допомоги. Команда волонтерів побувала у зонах відпочинку, де навчала дорослих правилам рятування людини та дотримання правил безпеки на воді. В рамках проєкту ми навчаємо дітей, як надавати першу медичну допомогу. Зараз ви бачите на задньому плані, як діти вчать дітей саме надавати першу медичну допомогу. Діти-волонтери вже пройшли курс, вже навчилися. І в рамках проєкту це було передбачено, що саме діти будуть вчити дітей, своїх однолітків, друзів, сусідів, батьків, дорослих. Тому що на сьогоднішній день це, ми рахуємо, що це дуже важливе таке питання. І це не є зайвою, коли діти знають, як це робити, що потрібно робити. Наймолодший учасник пленеру, 9-річний Микита Друдько з Бреста, вже знає, як надавати першу медичну допомогу потерпілому. Якщо людина лежить без сознання, треба знайти ямочку, потім від цієї ямочки поставити 2 пальці, і за ці 2 пальці – ладонь. І потім на цю ладонь положити 2-ю ладонь і почати качати 30 разів. Під час пленеру діти малювали тематичні плакати з пропагандою здорового способу життя і правил поведінки на воді. Брали участь у конкурсах та вікторинах. Переможці отримали нагороди, а всі учасники – гарний настрій і незабутні враження.